не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані давні літа. Тоді повісили Христа, і тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде. І на Україні добрі люди, отже такий на чужині. Хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли. І більш нічого. Так-то, люди, хотілося б. Та що й гадати, нащо вже Бога турбувати, коли по-нашому не буде.